Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українським захисникам батьківщини вдалося відбити розвідувальні атаки росіян на Лисичанськ. Таким чином, наступ російських збройних сил на це місто на Луганщині гальмується. І це є досить важливим, адже окупація Лисичанської є навіть не тактичною, а стратегічною. Метою російських охопанців, чому а тому, що однією з задач так званої спеціальної операції, розпочатої Володимиром Путіним 24 лютого, було вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей України, адже для російської пропаганди це кордони так званих Луганської і Донецької народних республік. І таким чином росіяни збираються. Забезпечити можливості для анексії цих українських територій, для того, щоб вони стали частиною Російської Федерації, вже як Луганська і Донецька області Росії. Під час останнього саміту каспійських держав у Ашкабаці президент Російської Федерації Володимир Путін так і сказав, що головною метою так званої спецоперації є захист людей, що проживають на Донбасі. Тобто, щоб мешканці Луганської і Донецької області України продовжували бути заручниками жорстоких окупантів і продовжували керуватися кримінальними найманцями Кремля. І тут ясно, що якими б не були результати дії російських військових в інших регіонах України за Луганщину і Донеччину, як і за Крим, вони будуть триматися до останнього, а окупувати навіть Луганську область. Практично вся територія, якої зараз знаходиться під контролем росіян, їм не вдається залишається лисичанськ. Тому такою тяжкою буде ситуація навколо цього міста, і тому бої за лисичанськ будуть гальмувати подальші спроби наступу росіян. Втім, будемо сподіватися, що цей наступ взагалі скоро припиниться. Адже ми сьогодні почули про новий пакет військової допомоги від сполучених штатів. Пакет аж на 800 мільйонів доларів, який має на меті постачання українським військовим сучасної. Військової техніки, яка допоможе новим успіхам українських військових, допоможе зупинити наступ російського агресора, допоможе перейти до деокупації регіонів України, в яких зараз знаходяться російські війська, допоможе знищити якнаймога більше російських військовослужбовців. Знищити якнаймога більше російської військової техніки. Як відомо, сьогодні почав діяти візовий режим для громадян Російської Федерації, що хотіли б відвідати Україну. Так от для російських окупантів віза може бути тільки на цвинтар. І тут треба сказати, що є досить важливою. Надії на захист українських міст від російських повітряних обстрілів, сьогоднішня трагедія на Одещині ще раз показала: Росіяни вже не мають такої кількості так званих високоточних ракет і стріляють старовинними радянськими, високонеточними, що і призводить до загибелі все більшої кількості цивільного населення. Тут треба сказати, що Сполучені Штати, коли обговорювали питання надання Україні. Військової допомоги спеціально наголосили на тому, що Норвегія буде постачати до України системи протиповітряної оборони. Дуже важливо зупинити як немога більше російських ракет, не дати можливості нелюдям творити свої злочини на українській землі на землі, яка як я дуже сподіваюся, скоро стане частиною європейської сім'ї сьогодні у Верховній Раді. України виступали президент Володимир Зеленський і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен. пані. Ляєн підкреслила, що європейський союз буде робити все можливе, щоб Україна якнайшвидше опинилася серед країн-членів європейського союзу. Однак для цього Україні доведеться провести кардинальні реформи, пов'язані з забезпеченням важливих свобод, насамперед свободи слова, зміною ситуації з судочинством. Це судочинство не має контролюватися владою, і існуватиме. Тепер для того, щоб забезпечувати інтереси громадян, а не чиновників, і не інтереси збереження влади олігархічними кланами, адже про зменшення впливу олігархів, які як відомо останніми роками є фактично королями української політики, також говорили Урсула Фолден-Ляєн у своєму виступі у Верховній Раді. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, що Україна буде ідеальним кандидатом-члени. у Європейського союзу і закликав парламентарів ухвалювати закони, які мали б наблизити нашу європейську перспективу, навіть якщо ці закони будуть непопулярними. Я впевнений, що якщо нинішній парламент дійсно буде ухвалювати такі закони, вся політична палітра в Україні зміниться, і ми не побачимо у наступному складі українського парламенту тих депутатів, які будуть у своїй більшості голосувати за ці непопулярні закони, бо ці непопулярні закони зроблять Україну із совкової європейською. Не дадуть можливості популістам надалі існувати в українському політичному просторі, але все це, звичайно, відбудеться вже після цієї війни, яка, як бачимо, залишається важливою метою російського президента Володимира Путіна. Однак його все більше зневажають за агресивні дії. І от останній скандал, який пов'язаний з Росією, тут скандал за скандалом, пов'язаний з ультиматумом болгарській державі, який був висунутий очільницею посольства. Російської Федерації у Болгарії Елеонорою Митрофановою, після того, як у Софію хвалили рішення вислати відразу 70 російських чекістів, які працювали у Болгарії під виглядом російських дипломатів. Очільник болгарського уряду Кирил Пєтков підкреслив, що Болгарія це суверенна держава, яка не збирається виконувати ультимати, які до того ж висуваються у такій тональності. У відповідь посолу. Росії у Болгарії пані Мітрофанова почала говорити, що посольство Росії у Болгарії взагалі буде закрите, бо, мовляв, 43 дипломати, які залишилися там працювати, ну не можуть виконувати свої обов'язки у такому невеликому в лапках штаті. Ну і, звичайно, у відповідь Росія готова закрити посольство Болгарії у російській столиці. Про те, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації буде розглядати такі опції, сьогодні сказав навіть прес-секретар президента Росії Володимира Путіна Дмитро Пісков. Однак у Болгарії це нікого не злякало. Дії Кирила Петкова підтримуються не тільки його власні однопартійці, але й представники опозиційної партії Герб, яку очолює. Колишній прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов. І тільки колишні друзі Москви, проросійські соціалісти, виступили із заявою, в якій засуджуються дії болгарського прем'єр-міністра, що не заважає їм зараз продовжити перемовини про створення коаліційного уряду з його партії. Так що, як бачимо, росіяни не бажають бачити ніде. В цивілізованому світі російських дипломатів залишається все менше і менше. І, до речі, не тому, що це дипломати, а тому, що це не дипломати, тому що це справжні сінькі чекісти, які займаються на території суверенних країн дестабілізацію розвідувальною діяльністю. Саме цим займалося і посольство Росії в Україні весь час існування дипломатичних взаємин між нашими країнами. Так що те, що ці дипломатичні взаємини розірвані, і тепер росіянам не вдасться приїхати до. України без контролю це теж важливе досягнення останніх місяців, коли у людей відкриваються очі, і вони розуміють наскільки ворожою і жорстокою є держава. Яка знаходиться на наших кордонах і існує, здається, тільки заради того, щоб знищувати Україну і українців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому Ютубі. Миру вам!